Українці тероборони Волині висуваються на позиції там, де вони стережуть кордон з Білорусію. Зайшов противник. Ворожу диверсійно-розвідувальну групу виявила наша аеророзвідка. Це сценарій навчань місцевої тероборони. З неба побачили, що до нас пробралися з десяток диверсантів. На них влаштували полювання. Кожен отримує своє завдання. Він буде виходити, ти маєш нього прикривати його відхід повністю. Він не може так, що ти перший відстріляв, зайшов в нього став. Бійці діляться на кілька груп, кожна атакує ворога зі своїх позицій. Противник намагався відбитися, як наслідок в кількох наших хлопців таки поцілили. Поранений 300-й, Гаврюша! Із поля бою поранених евакуйовують побратими. Переложуємо його на ноші на рахунок три. Раз, два, три. Менший профіль. Пригинайся. І поки одні рятують, інші тримають периметр в безпеці. Вогонь! Ворог знищений, поранені, врятовані. Всім дякую за заняття. Всі викладалися. Працювати наповну зможуть і тоді переконують бійці, якщо легенда навчань раптом стане реальністю. Бо чим ближче до нас підбирається ворог, тим інтенсивніше тренуються наші захисники. Відточують навички ведення бою та надання допомоги пораненим, незважаючи на погоду. Відпрацьовують усі можливі сценарії, щоб зустріти противника. Може бути і в місті, може бути і в польових умовах, може бути і в лісі. Один із етапів відпрацьовували сьогодні. Як бачите, болото, то все не без пораненого. Ну, але можу сказати про свою групу, яка була в кількості 14 чоловік. Всі спрацювали згоджено. Є на кого понадіятись. 90% бійців 100-ї бригади, що тримають кордон з Білорусією, місцеві добровольці. Ще до 24 лютого вони мали інше життя, а тепер готові захищати кожен клаптик Волині, аби ворог у їхній край не пройшов. Ми мотивовані. Ми знаємо, за що ми воюємо. Москалі, може, там вони йдуть, неможливо, за гроші, а ми себе вдома, ми себе захищаємо. Ми не воюємо під Псковом, під Москвою. Бійці тероборони Волині пильнують кордон і стежать за усім, що відбувається з того боку. Він тут непорушний, та хлопці напоготові. З Волині Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.